Парк Шахтарський – центральний у Покровському районі. Тут проходить більшість масових свят. Останніми роками завдяки міській програмі соціального партнерства парк значно оновився. Широкі алеї, зручні лавочки, дитячі майданчики, а ще розташований поруч пляж приваблюють городян. Нині у парку Шахтарському триває омолодження дерев, адже більшості з них за 70 років. Роботи виконує комунальне підприємство «Сансервіс». Січень-лютий ми працюємо тут. Вирубка порослі самосійних дерев, омолодження дерев, обрізка, завтовишки, висотарізом. Приводимо в парк в порядок, буде красиво. Протягом січня фахівці підприємства планують омолодити понад 1000 дерев. Вже опрацювали 2,5 гектари з 12. Старі дерева омолоджуються для того, щоб суховершинні дерева не ламалися, гілки не падали. Парк, люди ходять, мами з дітками. А почки, які зараз сплять, вони просипаються і ростуть хороші, красиві. Взагалі розмаїття дерев у парку Шахтарський чимале. Тут і тополі, і клени, і акація, берест, ялини, сосни і туї. Залишається лише дочекатись теплої пори року, аби знову милуватися зеленою красою омолодженого старого парку. Валерій Кожухар, Микита Бабенко. Цей день.